опозиція є і дуже потужна. От мені цікаве питання, наскільки ви розумієте, хто у вас в опозиції? Адже в опозиції до влади зараз не політичні сили, а вчителі, підприємці, таксисти і так далі. Тобто, по суті, громадяни України, які, на жаль, від влади нічого доброго не побачили, і так виглядає, що нічого доброго не чекають.